Особовий склад рятувальників Хмельниччини з нагоди дня рятівника вишукуваний заступник полковник Козак. Слава Україні! Героям слава! Урочисту частину розпочинають із гімну та хвилини мовчання. Від лютого під час виконання службових обов'язків в Україні загинуло 43 рятувальника. Кращих з кращих нагороджують відомчими відзнаками. Для Сергія Шпора це перша нагорода. Нагрудний знак за відвагу в надзвичайній ситуації отримав за ліквідацію пожежі реабілітаційного центру у селі Вихилівка Хмельницького району. Не допустили ми перекидання на суміжні приміщення, чим зберегли майно, життя та здоров'я людей. Найвища, мабуть, цінність рятувальника – просто подяка людей. Тим, хто рятує життя інколи ціною власного, запалюють поминальні свічі у капеличці Богородиці Неопалимої Купини. Квіти лягають до пам'ятного знаку Петра Сибіги, легендарного вогнеборця Хмельниччини, що загинув під час виконання ліквідації пожежі у Дунаївцях. Хочу подарувати вам ікону Пресвятої Богородиці, яка хай буде запорукою того покрову Божого захисту і Божої опіки над всіми рятувальниками. Від першого дня повномасштабного вторгнення роботи у рятувальників добавилося. Вони допомагають волонтерам, надають фізичну і психологічну допомогу переселенцям, ліквідовують наслідки ракетних обстрілів. Надзвичайники-сапери аварійно-рятувального загону зараз працюють на деокупаційних територіях. Там виконують завдання із розмінування. Шановні присутні, шановні рятівники, насправді важко переоцінити ту місію, яку ви несете під час виконання ваших службових обов'язків. Адже ви стоїте на сторожі збереження природних ресурсів, сьогодні в умовах війни стратегічних об'єктів, людського майна і, саме головне, людського життя. Сьогодні в умовах війни ви приймаєте активну участь спільно з волонтерами, нашими медиками, по евакуації населення з територій, де тривають жорсткі бойові дії. Ви сьогодні не нехтуєте своїм життям під час проведення рятувальних операцій після ракетних наступів, в тому числі на території нашої області. Слава і вічна пам'ять тим героям, які віддали найвищу ціну власного життя за мир і територіальну цілісність нашої держави. Велика подяка тим героям, які з лав рятівників сьогодні в складі Збройних сил України боронять територіальну цілісність нашої держави. Тож від імені депутатського корпусу, від себе особисто, вітаю вас з професійним днем. Вершин та звершень вам. Благополуччя, здоров'я і, саме головне, миру і перемоги нашій державі. Вітаю, слава Україні! Віолетта Лабазюк вручила сертифікат Хмельницької обласної ради на бензопили. Вони знадобляться рятувальникам для ліквідації надзвичайних ситуацій. Та іменний сертифікат на покращення матеріально-технічної бази. Від голови Хмельницької обласної ради рятувальникам Хмельниччини вручається сертифікат на 50 тисяч гривень для покращення матеріально-технічної бази рятувальників Хмельниччини. Для вручення запрошується начальник головного управління. Крім того, ніхто не відміняв безпосередні обов'язки пожежників-рятувальників. Тільки від початку року на території Хмельниччини вони ліквідували понад 1400 пожеж. І навіть після перемоги, а вона обов'язково буде, ми обов'язково переможемо, роботи у вас не стане менше. Думаю, що її стане тільки більше. І вам так само якісно, результативно доведеться виконувати свої обов'язки. З початку року вашими руками ліквідовано 1397 пожеж на території області. Врятовано 84 людини, із них 6 дітей. Миру нам всім. А час для святкування обов'язково настане. І він настане разом з нашою перемогою. Все буде Україна і слава Україні! Рятувальники області завжди у повній бойовій готовності. І кожен на своєму місці наближає перемогу.